горить територія, де колись був Підгаєцький став. До 21 квітня, третій день Великодніх свят. І з вчорашньої ночі, орієнтовно десь перша година ночі, вчора був тут дуже великий вогонь. Приїхали пожежники, загасили. Потім серед ночі знову хтось підпалив, бо вогню вже не було. Гори до сих пір, пожежники гасять. Така ситуація. Сволочі в нас багато є. Та певно, вроді хтось на землі впалює, землю забирати. Ну, чув та територія заповідна тут. Ого, дивіться, як вогонь швидко розповсюджується. Ще вітер додався.